Вітаю! На часі інформаційний випуск новин. У студії працює Марія Котенко. О 9-й годині на вулиці Будного водій автомобіля марки «Шевроле» здійснив наїзд на 54-річного пішохода, повідомила речник патрульної поліції Катерина Басалига. За попередніми даними, наїзд стався на пішохідному переході, водій був тверезий. Повідомлення про те, що трапилась дорожньо-транспортна пригода на вулиці Степана Будного, надійшло близько 9-ї години ранку. Водій автомобіля «Шевроле», йому 1997 року народження, здійснив наїзд на пішохода 1965 року народження, який саме в цей час переходив саме на пішохідному переході дорогу. На місце події також викликали слідчо-оперативну групу, яка встановлюватиме всі деталі інциденту. За попередніми даними, водій автомобіля «Шевроле» був тверезий, було пройдено огляд на стан алкогольного сп'яніння в найближчому медичному закладі. Як сталася дорожньо-транспортна пригода, бачив Едуард. Чоловік відмовився називати прізвище. Це було 3-4 метри від мене. Людина переходила по зебрі. Їхала таксі. «Шевроле» світлий чи яке. Номер я не знаю. Шиномонтажава ця людина це підходила. Я побачив... Вдарила машина цього. Ну, чудак не притормозив, це точно, я знаю, бачив. Бо його трошки там було слизько, його трошки, напевне, понесло. Він не на такій скорості їхав, що міг би до зебри остановитися. І вдарив чудака. Я підбіг, подивився, людина жива. Людина жива. І я перейшов через зебру, позвонив в скору помоч. І пішов в машину взяти, бо я їхав, мене діти чекають, я їхав на роботу. За словами заступника директора головного лікаря Центру екстреної швидкої допомоги з оперативної роботи Тетяни Сухарської, бригада медики виїжджала на допомогу травмованому. У 54-річного чоловіка виявили закриту травму грудної клітки та закриту травму живота. Його госпіталізували до обласної університетської лікарні. Головний лікар обласної університетської лікарні Василь Бліхар нам повідомив, що у медзакладі травмованому надали амбулаторне лікування і відпустили додому. Як розповіла речник патрульної поліції Катерина Басалига, зараз триває слідчо-оперативне розслідування. Сюжет дивіться о 17-й годині та слідкуйте за оновленнями на нашій сторінці у Facebook UA Тернопіль. Сьогодні о 12:30 відбулося чергове слухання справи за позовом тернополянки Юлії Мамчак про визнання незаконною забудову у парку Національного відродження. Засідання провів головуючий суддя Андрій Баранюк. Він повідомив, проект землеустрою, який було вирішено на попередньому засіданні витребувати в управлінні Держгеокадастру, суду було надано. Наступне питання – клопотання про призначення експертизи. Для прийняття рішення суддя Андрій Баранюк оголосив перерву до 15-ї години. Представник відповідача Тернопільської міської ради Оксана Михальчук від коментарів відмовилася. Представник позивачки Юлії Мамчак Валерій Муш озвучив запитання, на які має відповісти експертиза. Ми в експертизі просимо суд задовольнити наше клопотання про призначення експертизи, експертові поставити 4 запитання, а саме, чи відповідає будівництво соціально-спортивного центру «Вулична академія» проєкту землеустрою щодо відведення земельної ділянки, оскільки проєкт землеустрою затверджувався у 2012 ще році. Друге запитання, чи відповідає будівництво соціально-спортивного центру цільовому призначенню земельної ділянки, оскільки наша позиція частково ґрунтується на тому, що земельна ділянка у зв'язку з будівництвом соціально-спортивного центру не використовується за цільовим призначенням. Це наша така позиція. Третє запитання, чи відповідає сам проект землеустрою вимогам керівних документів з питань землекористування. І четверте запитання, чи відповідає фактичне користування на даний час земельною ділянкою
ділянкою, переустановлюючим документом на дану земельну ділянку. Ми наполягаємо, в принципі, інша сторона не заперечує щодо проведення експертизи, надати доручення Київському науково-дослідному інституту судових експертиз. А безпосередньо, щоб експертом виступала особа з іншої області. Зазначу, 10 жовтня 2017 року у парку Національного відродження почали будівництво соціально-спортивного центру «Вулична академія». 11 жовтня 2017 року тернополяни у парку провели першу акцію проти забудови. У ній взяли участь близько 20 осіб, каже один з організаторів акції Олег Синовець. 13 жовтня минулого року створили ініціативну групу з 10 тернополян, яка займається організацією акцій протесту. Головою ініціативної групи обрали тернополянку Юлію Мамчак. Останню акцію під назвою «Врятуй парк» провели на театральному майдані 28 жовтня минулого року. У ній, за словами Олега Синовця, взяли участь близько 70 осіб. А 9 жовтня голова ініціативної групи Юлія Мамчак подала позов до суду, щоб скасувати дозвільне рішення на побудову спортивного комплексу під назвою «Вулична академія» у парку Національного відродження у Тернополі. 29 листопада відбулося перше судове засідання, повідомила Юлія Мамчак. Сьогодні розпочали демонтаж головної ялинки міста на театральному майдані. Іграшки та гірлянди з головної ялинки почали знімати близько 10:30. Як повідомив виконавець робіт комунального підприємства «Тернопільміськсвітло» Сергій Козачук, на демонтаж ялинки виділили 3 дні. Окрім ялинки, сьогодні зніматимуть усю новорічну ілюмінацію у центрі міста. На цих кадрах ви бачите, як відбувається демонтаж. Перенесли на 2 дні, тому що вчора було свято, ще проводилося, і так, щоб не площа не була в робочій зоні, ми перенесли на сьогоднішнє число. Ми зняли всі іграшки, кількістю 280 штук було іграшок, загальна довжина гірлянд складала 600 метрів, 3200 3D-кульок на них було розміщено. Залучено практично вся наша техніка, всі наші люди. Зараз працюють 2 автовишки, автобус наш, бортові машини возяться все на зберігання. Зазначу, цю ялинку засвітили на театральному майдані 18 грудня минулого року. Вона заввишки 18,5 метри. Тоді ж прикрасили її іграшками та 3D-ілюмінацією. Штучне новорічне дерево щороку встановлюють з 2009 року. У 2013 році ялинка була живою. 3D-ілюмінацію встановили у 2017-му вартістю 880 тисяч гривень, повідомив заступник начальника управління житлово-комунального господарства Андрій Дроздовський. За його словами, у 2018-му для головної ялинки області закупили нові гілки на суму 44 тисячі гривень. Придбали також нову ілюмінацію для театральної площі та вулиці Валова. Виділили 150 тисяч гривень. І на завершення випуску про погоду. Сьогодні в області без істотних опадів, можливий невеликий сніг. Температура повітря коливатиметься від 10 до 2 градусів морозу. Про це повідомила метеоролог обласного гідрометцентру Ірина Куфлінська. Погоду області буде обумовлювати улаговане від циклону з центром над Італією та вплив атмосферних фронтів. По прогнозу очікуємо по області невеликий, місцями можливий помірний сніг. На дорогах буде зберігатися ожеледиця. Вітер західного напрямку 5-10 метрів за секунду. Температурні показники вночі коливатимуться від 5 до 10 морозу, в день від 2 до 7. Ця інформація завершує наш випуск. У студії працювала Марія Котенко. Більше новин дивіться уже о 17-й годині та слідкуйте за нашими оновленнями на сторінці Facebook UA Тернопіль. На все добре!